Горіла сосна, гори і хата. Все неважливо, абсолютно неважливо. Важливо те, що ти чиниш, те, що ти робиш. Як ти дієш? Важливо твої вчинки. Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Натала Кірс. І сьогодні теревені про фаталіті Олеже. Так, давненько це ім'я не звучало на моєму каналі. Але сьогодні будемо говорити про того самого виника, який вдає себе жертву, яку ми маємо зрозуміти та прийняти. Тож, пропоную разом зі мною перетерти на молекули усі кроки Олега Виника до цієї провальної місії із зникненням та повернення. Вриваємось у мирну залишеність. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. І шоу-бізнес, та й ми з вами за ці роки повномасштабного вторгнення наче звикли до таких непередбачених кульбітів від українських артистів, але, здається, ми ще не почали. Позаяк це доволі карколомний мюзикл про 33 нещастя шановного феномена української сцени, того самого ждуна кращих часів, і я, знаєте, спущуся з небес, буду відпрацьовувати на концертах. Не знаю, чому артист вважає, що успіх його персонажа досі не відправився у смітник, і ось такою фразою «я готовий розпочати все з чистого аркуша паперу» спрацює, і йому вдасться вийти сухеньким із цієї багнюки, куди він себе затягнув. Так має бути. Так, артист, геній чи невдаха за 2,5 роки мовчанки зненацька чомусь згадує за своїх людей. Нарешті виходить моя нова пісня «Мої люди». Записує відеозвернення про надію повернутися на сцену та й в Україну. Все буде Україна, все буде ові. Ну, хтось сунеться з глузду, як пес солом, оскільки виник настільки впевнений, що саме його ми чекаємо на концерті перемоги. Будемо жити щасливо і будемо ходити на концерти. Що всі ці роки ми перебували на певній музичній дієті, особливо, знаєте, від тих артистів, які роз'їжджають то благодійними концертами, збирають на Збройні Сили і заробляють собі бали, але ж Олеж Винник вище цього. Тому він дав нам час перепочити і повернувся, спустився із свіжим німецьким повітрям. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям. Так, ну... І те, як Винник продовжує носитися за колишньою славою, наче Том за Джері, при цьому виставляючи себе жертвою перед своєю ж аудиторією, викликає у мене одне малесеньке питання. А чому Глус не втікав із ним 26 чи то 27 лютого? Ще та головоломка, тому давайте розбиратися у всіх звинуваченнях, у всій брехні, та чи був взагалі Олег Винник адекватним українським виконавцем із твердою суспільною позицією? Перше, що варто зрозуміти, ми говоримо за артиста, який з 96-го року працював, проживав та й сьогодні продовжує мешкати, насолоджуватися свіжим повітрям у Німеччині. І лише в 2011 році, у прямому сенсі до свого прізвища, виникає в українському просторі. Я не можу сказати, де я себе комфортно відчуваю. Я не заперечую, так, у мене в Берліні є студія, у мене в Берліні є фірма, у мене в Берліні є квартира, і у мене є в Києві квартира, у мене є батьки в Україні. Я не можу сказати, де я себе. Я відчуваю себе скрізь комфортно. Я людина невибаглива, але є в мене свої принципи, має бути все. Чому я розпочала з Німеччини? Позаяк це доволі важливо у контексті позиції Олега Винника. Та як Німеччина – один із великих осередків росіян. Тому вся сміливість у підтримці України Олега Винника закінчується 3 березня 2022 року в одному єдиному відеозверненні, яке видаляє екс-продюсер, де Олеже Винник ламаною російською звертався до білорусів, росіян і їхніх матерів. Очень цинічно. Это даже не по-зверски. Это варварство. Вы просто этого не знаете. Ваши сыновья пошли в армию. Коли журналістка 2023 року попрохала його повторити це, він наступив на ті самі граблі, як і з позицією щодо Криму. Це розберемо далі. Часом мовчання ефективніше, аніж базовливе потякання, якісь оправдання, ще інше. Ну, не бажають шановний, важливим, ще раз публічно, в інформаційному просторі підтвердити свою позицію. Ну, а що, країна воює, чи то його аудиторія в біді, він проживає в Німеччині і, можливо, боїться бути зацькований на вулиці. Ну, така лякана ворона, що й куща боїться. Але перейдемо ліпше до другого пункту, де будемо розбирати Олег Винник про національну ідентичність чи бізнес. Як я вже говорила, 2011 року він дебютує в українському музеї
русскоязичному просторі з першим альбомом під назвою «Ангел» 100% російською. 2012 року другий альбом під назвою «Щастіє» теж у полоні російської. 2013 року «Алілуя» трапляється з ним «Щастя» перший україномовний альбом. 2015 року четвертий альбом і теж російською. Але найбільше привернув мою увагу карколомної 2018 рік. Тоді вийшов п'ятий студійний його альбом, таке собі «Передбачення майбутнього», позаяк містить композиції під назвою «Перечуття», «Зрада» та «Повертай додому». Ну, «Перечуття» було, «Зрада» була, «Додому» ще ніхто не повернув. Дехто очікує перемоги, але я пропоную нам із вами повернутися на рік раніше, у 2017-й, коли на запитання про трансформацію України після Революції Гідності виник відзначено, наскільки позитивно змінюється наша музична індустрія. Вона стає ідентичною та побільше з'являється свого. Ну, послухайте, що я буду цитувати. Багато музики, як грибів кожен божий день, виходять нові артисти. Свого національного в кожній країні має бути своє. І чим більше, це має бути великий відсоток своє. Після таких сказаних потужних слів ви можете на хвильку подумати, що Олег Винник – геній. Оскільки був у мейнстримі української ідентичності набагато раніше, коли це стало трендом. Але ні. Так як 2018 року у нього виходить шостий студійний альбом російською. Тому Олег Винник – це артист не пропозицією, а артист про вдалий музичний проєкт, побудований на унікальних вокальних здібностях. Це артист, який завжди з обережністю висловлюється на гострі теми. Наприклад, того ж 2018 року він заявляв, що Майдан – це штучна подія, чи взагалі була зайвою для України. Мені здається, що взагалі, щоб все, що трапилось в нашій країні крайній час, так, це було все зайве. Можливо, навіть неможливо, мені здається, що штучно. Штучно. І майдани там. Не знаю, хто і справді штучний у цій ситуації, Майдан чи Олежа, та як 2014 року звучать кардинально інші думки, що він дуже щасливий проживати такі історичні миті в Україні. Я щасливий, що, мабуть, якщо переживаю ці часи, це реально історичні події. Цікаво, 2018-го вже штучний Майдан, 2014-го ми щасливі. То де правда? І такі словесні американські гірки простежуються впродовж всієї його творчої біографії. Наприклад, 2018 року він заявляє, що сьогодні українське суспільство не може собі дозволити залишатися осторонь від політики. Ні. Послухаємо цей шматок. Люди мають бути освічені, хоч якось в політиці. Далі взагалі геніальна геніальщина від Винника, тому що він підкреслив на тому, що теж не хоче бути сліпеньким, а навпаки дотичним до долі України. Я не хочу бути сліпим. Я все-таки хочу переживати, хочу бачити. І якось, можливо, якимось чином задіяний в цьому нашому часі, де вирішується доля. Це звучало 2018 року, сьогодні у нас за вікном 2024 рік, і Олег Винник міцно впливає на долю країни. Просто ключовий персонаж. Я не знаю, як би ми з вами сьогодні вижили, якби не Олеже та його сміливість. Буде кепсько, певно, що з 2018-го ми так жваво перескочили у 2024-й, оминувши 2019-й. Та сама важлива мить, коли Олег Винник вплинув на долю України, коли став частиною пропагандистського кліпу «Хештег не лишень ОВІ, а всім мір» на підтримку тимчасової анексії Криму з російськими артистами, серед яких Валерія, яка сьогодні разом із чоловіком підтримує війну проти України і підтримує анексію Криму. Ось такий всім мір, ось так Олеже впливає на долю України. Дякуємо. Усім миром. Тому для Олега Винника, знаєте, цілком так адекватно перебувати в одному ролику, де є Дмитро Півцов, який своїм же брудним ротом закликав до захоплення державної влади та всієї території України. Та ще з двадцятка, знаєте, російських вилупків та один представник України – Олеже Винник. І це був ролик, ініціатива на підтримку того, що музика поза політикою. Тобто Олег Винник 2018 року в інтерв'ю на каналі «Прямий» заявляє, що сьогодні люди
не мають бути осором від політики, і я теж хочу бути дотичним. 2019 року миру, мир мене використали. Ми поза політикою. Мир 519. Я про це взагалі не знаю. Це не моя справа. Я про це ні з ким не домовлявся. І моє ім'я, моя особа використана поза мною, без моєго відео. Звісно, що після такої зашкварної участі на Олега Винника навалилося до стобіса питань, серед яких і питання про Крим. Чий він? І в інтерв'ю, можна сказати, він підтвердив, що Крим російський. Для чого заплющувати очі, сказав Олеже, коли весь світ не визнає анексію Криму. Олеже підмітив факт. Я не буду нічого ділити і не казати, чий Крим. Мені здається, що сьогодні вже взагалі про це говорити вже не то, що я б сказав би, не потрібно. Це нічого не дає, коли ти кричиш «наш Крим», а він не наш на сьогоднішній день. Ну, ми маємо, що ми маємо. Правильно? Є факт. На додачу, артист акцентує увагу на тому, що за Крим не загинув жоден солдат. І ми будемо всі кричати, що наш? То чому ж? Ми нічого не вирішуємо. І якщо бути конкретно відвертим, за Крим не вмер ні один солдат. Не загинув. Ні один. Себто, якщо правильно розуміти його думку, то перший закатований Решат Аметов не вважається як жертва за Крим. Ну, були загиблі серед українських військових, але Винник так впевнено каже, що жоден не загинув за Крим. І це важливо. Ну, то Решат увійде в історію як перша жертва російської агресії, а Олег Винник увійде в історію як перший наляканий, який втікав від загарбників та виїжджав в свою Україну, кидаючи її в біді. Ось так. Кожен має бути на своєму місці. Це була би слабкість. На усі вирвані думки з інтерв'ю посилання залишаю в описі під відео. Ви зможете це все переглянути. Але стає зрозуміло, що коли забирають твій дім, то ти просто маєш прийняти це як факт та змиритися. Тому, як і 2014-го, 2018-го чи 2022-го року, не знаю, чи взагалі такий рік існує для Олега Винника, у нього музика продовжує залишатися поза політикою. Хоча це вже й далеко не політика, а війна, але артист сьогодні поза Україною безвідповідальний. І коли 2024-го року на сторінці головної вовчиці з'являється анонс майбутньої прем'єри із підписом «Сенсація, ми дочекалися». 23 серпня на всіх платформах Олег Винник з прем'єрою пісні «Мої люди». Упс, а що трапилося? Згадали, що у вас є ваші люди? Серйозно? Зустрічайте подарунок до Дня Незалежності України і всім нам від нашого маестро. Все буде ові. Ну, дехто срав пердів, згори летів і ще хотів. Це про вашого маестро ові. Це правда. І така шалена неочікувана прем'єра під назвою «Мої люди». Повірили, за дивним збігом обставин, запланована саме на День прапора України. Наступного дня – День Незалежності. Безумовно, це щинило чималий гвалт у соціальних мережах та серед його колег, які поперед батька в пекло почали зливати за Винником те, що він сам ще не встиг злити. Наприклад, екс. Друг, скільки ексів з'явилося в Олега Винника, Геннадій Вітер зазначив, що ця композиція була написана ще до 24 лютого 2022 року. Він не тямить, чому взагалі Винник не випустив її раніше, а чекав 2024 року. І тут я погоджуюся із шоуменом, оскільки за музичною структурою вона нічим не вирізняється від попередніх композицій. Тому я не можу розгледіти Олежа, дайте того мікроскопа, де той новий ваш початок. Ой, мої люди, болить серденько на всі груди. Це нове? Це буде, як то кажуть, з чистого листа. Наступне, у чому кортить розібратися, а хто побріхує про дату виїзду. Не тямлю, для чого це їм, але екс-продюсер Олександр Горбенко заявляє, що артист як бреше про фіктивну хворобу, так само і про те, як перетинав кордон між Україною та Польщею. І було це 27 лютого 2022 року. Перечислив усі подробиці. Колір пледу, між якими шпіцами чи не шпіцами сидів Олег Винник. Та як сам артист заявляв у
проплаченому інтерв'ю зазнало, що перетинав кордон 26 лютого. Я виїхав 26 числа і вивозив з собою дуже багато людей. І того, за версією самого артиста, він перетинав кордон 26 лютого, за версією екс-продюсера 27 лютого, але їй третя версія від продюсера Вадима Лисиці, оскільки він у коментарях заявляє, що було це 25 лютого. І не на задньому сидінні між Тещою та донькою Горбенка, а взагалі у багажнику. Перетин кордону у багажнику. І вийти з такої головоломки майже неможливо без інформації від прикордонної служби. Чи взагалі знаєте бажання зі світу фантастики, якби хтось нам так показав ту печатку у паспорті з реальною датою. Але якщо вже розбиратися, то відверто тут нікому вірити. Та й нам це ні до чого. Знаєте, ця битва у багнюці здорових дорослих чоловіків. Але не довіряю я саме Олександру Горбенку, так як ще в одному із коментарів він зазначив, що Олег Виник за всю свою творчу кар'єру не написав жодної пісні та взагалі словечка. Ну, знаєте, хтось сунувся з глузду, як пес соломи, так 2013 року з його ж вуст ми чуємо протилежне, що усі свої пісні артист пише самостійно та ще й аранжування. То де правда, а де брехня, чи взагалі все фікція? Тобто ми Олег пише, Олег поет. Так пише Олеже, чи не пише, дав йому Бог, чи забрав. Давайте так на хвильку зазирнемо у музичний кабінет на Apple Music, де, до речі, 2024 року виходить офішл-версія нового Олега Винника під назвою «Мої люди». Відповідно, у нього є доступ до цього кабінету. Лишень вже публікації, реліз з іншого лейблу. Вже не ось та Рок Солана, зареєстрована на дружину Горбенка. Але подивимося, хто автор до усіх пісень Олега Винника. Вказано Олег Винник. До пісень «Таюне» Олег Винник. Тому ось ця ображена версія Олександра Горбенка, що артист не пише ні словечка, відверта брехня. Ще один момент, який випливає у таких звинувачених коментарях, як продюсер Вадим Лисиця зауважив, що артист страждає від залежностей. Ну, пристрасть до алкоголю Олега Винника далеко не новина, інакше би про це не запитували мало чи на кожному інтерв'ю. Випиваєте чи палите? Ви, до речі, палите? Так, він говорив, що у нього є відчуття міри, він не вживає під час творчого процесу. Наскільки цьому довіряти чи ні, ми можемо побачити, як від алкоголю відмовився Женя Галич і як він виглядає. І Олег Винник, який має те відчуття міри. Також в інтерв'ю журналу «Віва» 2018 року, якщо не помиляюся, коли він став найкрасивішим чоловіком України, артист розповідав, що якби пив, курив та вів неправильний спосіб життя, то давненько би перетворився на руїни. Привіт, таки 2024 рік. Ну що, будемо вести розкопки? Що хочу вам ще донести? Руїни руїнами, всі ми капку з вами Індіана Джонс, але саме звернення та той потік думок, з якими повертається до нас вельми шановний Олег Винник, знаєте, видовище досить відразливе. Та й особливо шокуюче, коли натрапляєш вперше. Це та сама димова завіса у стилі Винника, яка мала усіх зачарувати, ми просто мали розплистися з ржавими окулярами, але не спрацювала. Якщо ви помітили, до 2022 року він завжди користувався своєю вродою, особливо маскуюче, важливе за сміхом. Навіть в інтерв'ю 2023 року, яке складається на 40% з його реготу, замість того, аби вступити у важливу інформаційну боротьбу, у нові сенси. Лихвинник! Простіше було вдатися до сміху. Тому Олег Винник – це артист, який після 24 лютого з «Чарівного принца» став тим забутим кабачком у холодильнику. Тим кабачком, який у своєму відеозверненні вперто продовжує будувати китайську стіну довкола власного «я». За те, що залишаєтесь зі мною, ніхто не пішов. За те, що при такій страшній годині, при цій клятій лютій війні в нашій країні, ви ніколи за мене, про мене не забували. Прохаючи зрозуміти, наче йому гірше, аніж нам. Це те, що наболівше, це те, з чим я жив цих 2,5 роки.
Звісно, Олеже, ми можемо вас зрозуміти, наскільки вам кепсько у тій Німеччині. Коли ви дякуєте усім своїм прихильникам, які, незважаючи на війну, вас чекають та підтримують. Ну, знаєте, не хочу образити жодного прихильника, якщо такі залишаються в Олега Винника, але чекаючи цього артиста, ви не поважаєте себе як слухача, оскільки йому було начхати на свою аудиторію усі ці 2.5 роки. Він покинув вас у найбільш важливий момент боротьби України проти агресора. Найбільш болісний момент, жахливий момент, коли, можливо, його музика би стала підтримкою, його слова би стали підтримкою, його вчинки тут стали би підтримкою, його концерти стали би ментальною, музичною терапією. Але ні. Він втік від вас і сьогодні хоче щось там відпрацювати на концертах. А для чого нам такі сьогодні артисти? Тому усій аудиторії Олега Винника, хто чекає, просто подумайте і замисліться над цими питаннями і цими думками. Кого ви чекаєте? Того, кому байдуже на вас? Найважливіші речі. Я тут ще не користуюся цими всіма професійними висловами, що стосується інтернету. Але хочу вам сказати, замовляйте пісню на всіх платформах, де вона є, і ви будете першими, хто її почує. Яким би він не хотів здатися щирим у цьому відеозверненні, але транслює люту бездушність. Позаяк жодного разу після початку повномасштабного вторгнення не приїхав до України і збирається повернутися лишень після перемоги і дати свої грандіозні, довгоочікувані сенсація маестро повертається концерти. Ось знаєте, клятва і в горі, і в радості точно не про Олега Винника. Так як в радості, ми, знаєте, ладні збирати жнива зі своїх вовчиць, зі своєї аудиторії, заробляти грошенят, а коли горе, то я побуду десь там, за кордонами України, у Німеччині, на балконі, розкажу вам за погоду і передам трішки свіжого повітря Збройним силам України. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям. Божечки, а як вони жили без того свіжого повітря від Олега Винника? Тепер я не дивуюся, чому 2018 року в Івано-Франківську намагалися освітити стадіон після Олега Винника. Розумію. Давайте освятимо все, де був Олег Винник. І коли хтось надасть майданчик в Україні після повернення Олега Винника, ось знаєте, ми прийдемо і до вас. Горіла сосна, гори і хата. У підсумку про Олега Винника, який то тужиться повернутися до своїх людей, згадали, шановні феномени, то це артист, знаєте, лялька у руках продюсера, який своїми ж ножицями, знаєте, відтяв то 26-го чи то 27-го лютого, який продовжує завзято жити ілюзіями, що його сьогодні повернення ще не такий же фурор, як і 2011 року, коли з Німеччини перебралися будувати музичну кар'єру в Україну. То найбільша його проблема, що він абсолютно відірваний від нового реального стану музичної індустрії. Що вона геть не така, як була раніше. Що ми не такі глупі, як він сміливий в це вперто вірити. Тому дякуємо, Олеже, але якось проживемо і побудуємо набагато масштабнішу, крутезнішу музичну українську індустрію якось так, без вас і без ваших вокальних потуг. Будуйте собі далі вокалізм десь на балконі німецькому. А вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, що ви думаєте про витвіки Олега Винника. Дякую усім Збройним силам, які сьогодні перебувають на фронті, які сьогодні боронять нашу незалежність, нашу культуру, нашу націю, наші землі, наші життя. Тому я хочу і мрію, молю, і в мене єдине бажання, аби війна закінчилася, перемога України. До нас повернулися мирні часи, аби ми вже не лякалися тривоги, у нас не літали ракети, аби наступний День Незалежності, коли Україні буде 34, усі військові зустрічали не на фронті, а зі своїми сім'ями, зі своїми родинами, зі своїми дітьми, друзями, зі своїми сестрами, братами, аби усі повернулися додому. І аби ми ніколи не забували наших героїв, життя тих, чиї обірвала російська агресія.
агресіям. Тому давайте пам'ятати, що все, що ми сьогодні можемо для них зробити, це кожного ранку о 9 годині поставити своє життя на хвилину паузу. У пам'ять, у честь. Тому дякую кожному, хто сьогодні продовжує боронити. І дякую за міць та незламність усім, хто підтримує Збройні Сили. Разом до перемоги та до зустрічі у наступному відео.